Пане Бориславе, хочу з вами обговорити фігуру легендарного екс-головнокомандувача Валерія Залужного. Скажіть, на вашу думку, з чим пов'язаний ось цей ажіотаж, який підхватили зараз, буцімто Валерій Федорович буде йти в політику? Дивіться, Залужний вже неодноразово казав. Спочатку треба закінчити війну, а потім думати про вибори. Просто дехто намагається думати про вибори постійно, і тому немає перемоги у війні. І це велика проблема. Я поясню, що відбувається. Є така технологія, політтехнологія, як обійняти або задушити в обіймах. Це доволі стара технологія, коли намагаються дискредитувати людину, приклеївши до неї когось з корупційним шлейфом, з великим антирейтингом, з недовірою, з друзями з підозрою в корупцію, з будинком в династії. От саме це зараз ми і спостерігаємо. Ми спостерігаємо, як деякі особи, які постійно намагаються дискредитувати Залужного, вкидаючи брехню, вкидаючи просто відверті фейки і так далі, зараз вкинули новий фейк про те, що є спільний політичний проект між Зеленським і Залужним. Ну, по-перше, мені підтвердили навіть злі язики з Банковою, що такого проекту не існує. По-друге, Оксана Тороп, радник з інформаційних питань Валерія Залужного, повідомила, що про це взагалі мова не йшла. А по-третє, я поговорив з деякими цікавими технологами, вони кажуть, дивись, ну ти ж бачиш, не заходять атаки по Залужному, не заходять те, що створюють фейкові акаунти команда Залужного, не створюються фейкові акаунти штаб Залужного, створюються фейкові приводи, все що завгодно не працює. У Залужного 75-72. І от в цьому діапазоні його рейтинг тримається. Я говорю, тоді навіщо це зроблено? Влада намагається, побачивши, як вона змогла притиснутись до Буданова і трохи загальмувати падіння свого рейтингу, а також зупинити зростання рейтингу Буданова, вибачте, зробити те ж саме на Залужного. Тож влада намагається зараз імітувати. При тому мовчки, це не ми, це взагалі інші розповідають. Ну, але ж це ми всі бачили і розуміємо, що це не працює. Бориславе, я хочу доєднати мою гостю в студію. Це Лариса Волошина, політична психологиня, журналістка та публіцистка. Пані Ларисо, от ви як політична психологиня, поясніть, будь ласка, для чого це робиться? Ось зараз оця вся історія з Валерієм Федоровичем. На тлі яких процесів це зараз відбувається? З якою ціллю? Тут є, знову ж таки, я погоджуюсь з паном Бориславом, що це перше, це дискредитація Залужного, мовляв, війна, а він тут домовляється, значить. Друге, що тут явно проглядається, це намагання дійсно, і тут я теж погоджуюсь, підвищити рейтинг влади, мовляв. От вони вже домовилися, от і Залужний, всі помирилися. Але найголовніше тут, знову ж таки, я повертаю всіх до питання, а хто говорить? Тому що в оточенні президента, крім самого президента і його політичних амбіцій, ми маємо враховувати, що є ціла купа всяких прихлібателів, які дуже бояться, що президент піде від влади. А куди цим людям діватися? Вони одноразові. Вони – це ноунейми, які обиралися, які приходили на тлі, він їх привів. Це було тільки його ім'я і тільки його обличчя. Умовно кажучи, в цій війні зараз президент має світовий бекграунд, його, ну, принаймні, він собі образ створив. Хороший, поганий, це потім вже для істориків. Але він вже певне явище, яке вписало себе в історію як людина, як лідер воюючої України, яка здивувала світ і зламала хребет російської у цій імперії. А от ті, хто навколо нього, оця дрібнота, вони всі постійно міркують, як ще раз, як ті воші на собаці, розумієте, пролізти до влади, бо люди ж жили, ж не тужили. І тут мене завжди питають, тобто ми теж маємо враховувати оцих діятелів, бо вони, крім планів, які будують собі там умовно Офіс президента і його оточення, є ще конкретні бажання і побажання всіх цих дрібних людей. Це як в тому фільмі, пам'ятаєте, «17 миттєвостей весни», коли кожен Шольц вже бігає домовлятися про сепаратні перемовини, як Мюллер казав. Ну, це от воно теж може бути. Бориславе, я бачив вашу реакцію, ви хотіли щось додати.
невеличко додати хочу. Дійсно, пані Лариса права на 100%. Є окрема частина так званої команди президента, які навіть не то, що ноунейми, вони дуже комфортно себе відчувають. Вони сидять в наглядових радах, вони отримали можливість сісти на якісь схеми. Найцікавіше, що вони б'ють по рейтингу президента, але їх це не хвилює. Їх хвилює власне майбутнє. І вони розуміють, що при зміні влади вони не тільки втратять посади, а прийде відповідальність за скоєне. А це найцікавіше в цьому випадку. І вони перелякані, вони справді перелякані. А ще є одна цікава історія. Вони намагаються зараз як можливість не тільки законсервувати себе, а унеможливити взагалі участь інших. І саме тому намагається дискредитувати. Бо в майбутньому планують використовувати технології. Дивіться, всі в лайні. Чому треба змінювати владу? Залишайте все як є. Ну гаразд, є в парламенті анал табу, а прийде інший анал табу. А якщо не прийде анал табу, щось інше прийде. І от таких історій величезна кількість. Ці люди не зацікавлені не тільки в зміні, вони зацікавлені в тому, щоб все залишилося незмінним. Бо себе поза потоків, поза владою, поза посад вони вже не бачать. І вони не хочуть повертатися назад в весільні фотографи, назад співати на корпоративах. Вони не хочуть повертатися працювати нянями і іншими. До речі, в переважній більшості в них з'явилися неймовірні маєтки за мільйони доларів, будиночки на Печерських пагорбах. Вони отримали підозри в корупції. Не всі, але незабаром більша кількість їх отримає також. І от розумієте, саме тому вони починають шукати можливості для дискредитації тих, хто сьогодні є просто лідером довіри суспільства. А це, наприклад, Залужний, це показують всі соцопитування, і атакувати їх. При тому роблять вони це через анонімні телеграм-канали, які пов'язані з владою. До речі, хочу звернути увагу на те, що наші партнери в Європі звертають увагу на своїх звітах на ці анонімні канали і вимагають припинити їх діяльність, як і діяльність єдиного до речі, телемарафону. деякі мільйонники теж. Як ви канали з мільйонною аудиторією можете оцінити? Оце дуже просто. Дивіться, якщо ми пам'ятаємо, що ці люди заброньовані, власники цих каналів, дивним чином заброньовані через СБУ від мобілізації, то це банальний обмін. Вони допомагають владі і структурам, які опікуються владою в тих питаннях, які потрібно, а влада не помічає їх і дає можливість їм перебронюватися. На жаль, цинічна технологія, яка не тільки розриває суспільство, а ще й підриває довіру до мобілізаційних процесів. Бориславе, хочу уточнити у вас. Якщо вірити всім наявним джерелам, Валерій Федорович Залужний не збирається йти в політику, як мінімум зараз про це говорять. Чому тоді відбувається така заказуха? Тому що рейтинг в нього не падає, довіра до нього не падає. Дивіться, Залужний чітко сказав: закінчиться війна, будемо говорити. Зараз треба всі зусилля фактично сконцентрувати тільки на одному. Україна повинна вистояти. Україна повинна вистояти. Всі зусилля, всіх людей, всіх інституцій, всіх структур. Але, розумієте, саме така позиція і дає повагу йому у суспільстві. А ті, хто це бачить, намагаються його атакувати. То він в Лондоні сидить, то він, бачите, ще щось. Розумієте, це маніпулятивні технології, які, на жаль, влада використовує без зупинки. Якщо б сьогодні всі ті, хто в Офісі президента живуть виборами, жили би перемогою у війні та прикладали стільки ж зусиль, то ми б досягнули всього. І якщо б ці люди не лайно на Залужного лили через свої анонімні телеграм-канали, а слухали його поради, то була б і реальна кава в Криму, а не тільки в обіцянках якихось особих окремих посадових осіб. І були б вже вибори, якими вони ті живуть. Але ні, в голові, на жаль, у них маячня. І замість того, щоб отримати синергію концентрації всіх зусиль і досягання результату, ми бачимо, на жаль, брудні технології. На жаль.
Бориславе, у мене є іще одне запитання до вас. Я от зараз чесно скажу, у вас здійснилася моя мрія, тому що я хотів завжди познайомитися з Валерієм Федоровичем, ну і, звісно, хто я такий, в мене не вийшло. Бориславе, у вас вийшло, ви знайомі особисто з Валерієм Федоровичем. Розкажіть, будь ласка, як він ставиться до всього, що відбувається? Як він коментує ось весь інфопривід, ось цей вибори? Залужний це не коментує. Це перше. Друге, коли я кажу, що він в нього позиції не змінилися. Розумієте, людина дійсно хоче, щоб Україна і вистояла, і перемогла. І людина, дивиться на те, що відбувається, і розуміє, що, на жаль, через відсутність зусиль в бік потрібного результату, а саме, щоб Україна вистояла, у нас величезна кількість проблем. У Залужного чітке розуміння. Він же не просто так пише свої статті і викладає. Він в них пропонує рішення. Рішення, як вирішити проблему мобілізації. Вирішення, як отримати результат в технологічній війні. Він заздалегідь писав, пригадайте, ще в 92-му році про перенесення війни на територію Росії мінімум на 150 кілометрів від кордону України разом в статті, разом з Забродським. Це ж було вже тоді. Він пропонує рішення не тільки тактичні, а й стратегічні. Але це не рішення про вибори, не рішення про якісь там політтехнології. Це рішення, як перемогти у війні. А після перемоги, повірте, український народ сам вибере, що він хоче і кого він хоче. І щось мені підказує, що після останніх соцопитувань, які з'явилися, що коли переважна більшість українців, 74% вже визнали, хто винний у корупції, а це президент, 40% гарантовано вважають, що саме він повністю, і частково 34%. 74%. Це майже 73%, які голосували за Зеленського. Так от, українці вже дали свою відповідь. І я думаю, що Володимиру Олександровичу краще подумати про своє місце в історії, а не про переобрання. Тому всі зусилля сконцентрувати на перемозі України і на тому, щоб Україна отримала бажаний результат.